Траса М-12 – селище Вітівці Волочиського району. Тут розгорнули один із санітарних постів, щоб не пустити африканську чуму на територію Хмельниччини. Усі без винятку автомобілі проїжджають через оцей дезбар'єр. Тирса, змочена спецрозчинами, має вбити вірус. Каустична сода віруцид, ветамін, фарм 300 – це дезінфікуючі засоби, які обробляють шини автомобіля і перешкоджають перенесенню збудника на шинах автомобілів. Якщо дезбар'єр перетинає вантажівка з худобою чи продукцією тваринного походження, її, окрім того, ще й зупиняють. Водій повинен пред'явити довідку, що тварини здорові і їдуть не з зони зараження. Заїхати вам треба в ветеринарну лікарню, оформити всі документи, провести дослідження і виписати документи. Так що очікуйте. Заготівельник Володимир їде з Теофіполя до Хмельницького. Ветеринарного свідоцтва на тварин, яких перевозить, він не має, відтак їхати далі не може. А діло в тому, що їх тільки сьогодні требують, а так, ну, їх то потрібно возити, але сьогодні їх немає наразі. Ну що, будемо вертатися брати зараз щось, будемо рішати, а що ж, а як же? У Волочиському районі розгорнули поки що лише один санітарний пост. Селян та місцевих підприємців, які вирощують свиней, про небезпеку поширення африканки повідомили. Сьогодні в нашому районі практично нараховується на 1 вересня 11 800 свиней. Практично кожен керівник був повідомлений, була проведена, скажімо так, така профілактична робота для утримання свиней закритому типу. На Хмельниччині поки що не зафіксовано хворих на африканську чуму свиней, але загроза зараження є через те, що вірус виявили у сусідніх областях. І в Рівненській області, в Житомирській, в Вінницькій області останні випадки африканки. Тобто на території областей, які межують із Хмельницькою, зареєстрований збудник африканської чуми свиней. Найбільше випадків – це Одеська і Миколаївська область. Також останні випадки – це Суми, Сумська область, Харківська область. Тобто є загроза занесення збудника на територію області. Щоб не пустити небезпечний вірус на територію Хмельниччини, такі санітарні пости відкрили у 12 районах. У випадку зараження свиней у радіусі кількох кілометрів доведеться знищити усіх тварин, бо ця хвороба невиліковна. Фактично всі тварини, які хворіють, вони гинуть. Лікування і профілактика проти даного захворювання немає. Значить, що дає недопущення даної тварини – це закритий тип утримання тварин. Востаннє спалах африканської чуми на Хмельниччині був зафіксований у травні цього року у Дунаєвецькому районі. Тоді у селі Гірчична загинули семеро свиней. Примусово відправили на забій 151 тварину. Вірус не несе небезпеки для людини. Передається від хворих тварин до здорових при прямому контакті, а також переноситься через продукти зі свинини при переміщенні людей, тварин і техніки із зараженої території. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.